Привет, народ! Я тут немножко по полям катаюсь. Вот. Решил подзаписать кусочек видоса. Так, печку пока выключим, вернее, обогрів. Коротше кажучи, виїхав в поле, але я знімав для іншого каналу відосик. Тому трошки, от дивіться, до сих пір тягне на першій передачі. Зараз трошки уклон вниз. Майже 20 км в час він до сих пір тримає першу передачу. Я в принципі в полях, ось зараз тільки на другу переключився. Я в принципі в поле чому заїхав, ну тому як я сказав, знімав для іншого каналу відео. Але тут є такі невеличкі горбики, спуски, підйоми. І саме більше, що мене цікавило, якщо буде чутно, трохи скрипить все-таки або задні праві двері, або ляда. Тобто задні двері центральні. От, і це я хотів, але доведеться, мабуть, сідати там, щоб хтось їхав, а самому послухати, але я не знаю, як це зробити. От, а зараз, в принципі, хотів показати, як на підйомах і таке. Ну, зараз дуже трясеться, не знаю, як стабілізація камери витримає. Трактора тут їздили, позалишали такі. Дивіться, зараз на першій витягнув на гірку. І зараз другу. Я педаль як тримав, так і тримаю. Зараз він спускається. 4 літра, двохциліндровий режим. Зараз з гірки. А на підйомчик знов буде проситись трохи на першій передачі тягнуть. Зараз в мене що, просто так, звичайний драйв стоїть, ніяких ні спортів, ні мануалів, нічого. І отак автомобільчик тягне собі по такій дорозі. Ну, не дуже комфортно, звичайно, їхати після трактора, коли трактора роз'їздили і оці від їх гусениць від траків позалишались такі мілкі ямки, їдеш наче по пральній дошці. Дуже незручно, чесно кажучи. От, і некомфортно. І пісочком це все зверху притрушено, і так виходить. Можна було в пісок заїхати, поритись трошки. Але це, мабуть, я окреме відео зроблю. Знов десь виїду в такий невеличкий пісочок, ну, щоб не застрягнути, звичайно. От. І спробую поїздити, тому що, ну, привід передній, розумієте самі, і коробочка DQ200, вона якби не розрахована на велике навантаження. 250 крутного моменту це не так і багато, чесно кажучи, для такого доволі важкого в 1,5 тонни автомобіля. Так, тут я об'їду, мабуть, трошки іншою дорогою. Я приїжджав звідти, а зараз об'їду трошки навколо, подивимося, який тут стан, чого. І трошки погайдаємося на таких невеличких перекатах. Ну, все, я замовкаю, давайте просто трішки порулю, покермую. Така колія, але хоч від пилюги прочистить ззаду, знизу. Це я випадково, я заднє скло відчищав, така машина ззаду грязно в пилюзі вся. Так, у мене вимкнулась ця камера, тому поїдемо трішки на телефон познімаю.
Так, дивіться, на старт-стоп системі на автохолді зупинилась машина. Зараз натискаю на педальку і поїхали зразу. Я трошки познімаю, як перемикаються передачі. Їду по полю. Зараз спробую так показати, якщо буде видно. Так, я сподіваюся, що це мені знизу просто шкрябає трава, тому що бочину, щоб пошкрябало, дуже б не хотілося, я з того боку. Тому треба посередині їхати. Ось так. Так, сподіваюсь, передача вам видно. Я спробую такий невеличкий режим POV, щоб було і дорогу видно, і показники приборки. Ось чуєте трохи з правого боку поскрипування таке. Незрозуміло. Вниз на першій котиться, так натужно гальмує двигуном. Зараз другу, але теж що котиться, бачите, дорога трохи вниз іде, то двохциліндровий режим. Можна взагалі педальку я відпустив, буде котитись сам. Ой, як поскрипує. Добре, що нема кардану, нічого не намотає на кардан. Я жартую, звичайно. Погано, що нема кардану і повного приводу. Так, що тут у нас? Як тут виїхати? Трошки трактори роз'їздив. І отак у нас в полі йде асфальт. Бачите, такі трошки. Так, там у нас дуже брудне зеркало. Зараз ми його трошки насухо витримо. А потім я покажу, яка грязнюча машина ззаду.
Щось десь вібрує, не можу зрозуміти де. Ну добренько, я майже виїхав, треба вмикати клімат, бо дуже вже душновато якось, жаркенько стало. Якщо у когось якісь є питання, пишіть, задавайте. Будемо відповідати і щось дивитись. Все, всім па-па. Так, зараз подивимося, ось тут щось шкрябало це. Грязненьке. Вон ззаду яка хороша. Пообливалась. Вон який шар піску набрав. Покатався по цьому. Тут ось якісь такі наче пошкрябинки, але це летіли шматки піску, так цікаво. І дивіться, брезговики рятують. Насправді тут би все було заляпано. А тут зараз чисто, ось зеркала практично чисті. І нічого не залітає. А то все крило таке весь час. Страшнюче. Ну, тут комахами забитий весь передок, звичайно. Вбита мошка. А так, в принципі, нормально. По капоту трошки, на скло. Так, з'їздив я в поля.